Жодних переговорів і круглих столів з терористами влаштовувати не будуть. Про це заявив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. У відповідь на слова президента Російської Федерації Володимира Путіна про те, що на сході України триває каральна операція. Українська влада ніколи не проводила каральних операцій на сході країни. Силові структури захищають життя та здоров'я громадян у межах антитерористичної операції, яка проводиться проти терористів, диверсантів та інших злочинців, які вбивають, катують, викрадають наших громадян. Турчинов додав, що влада готова розмовляти з активістами та громадськими діячами, але не з людьми зі зброєю. У своїй заяві Турчинов нагадав про амністію для всіх, хто складе зброю і не причетний до вбивств, викрадень та катувань людей. Натомість лідери так званої Донецької Народної Республіки заявляють, що це українські силовики викрадають ні в чому невинних людей. Зокрема, звільнений Павло Губарєв, народний губернатор Донецької області, якого СБУ обміняла на полонених бійців Альфи, вже пригрозив українським силовикам новими викраденнями.